цілими селами від малого до старого. Із заступами та помпами бурштин на Рівненщині копають і вдень, і вночі. Попри пости поліції і охорону Нацгвардії, місцеві примудряються заходити в ліс і мити сонячний камінь. Після горе-копачів лишається мертва земля і понищений ліс, і бурштино-шукачам байдуже, що буде завтра і якою малу батьківщину залишить своїм дітям. Головне – нагодувати їх вже сьогодні. Це спецкор на 2+2. Вітаю вас. Розпочинаємо. Троє загиблих. Слухали хлопок. Я вихожу, смотрю. А там пиль, дим. Мікроавтобус із місцевими наїхав на міну, коли повертався з окупованого Донецька. Генерали зі свитою. На полігон під Миколаєвом приїхали очільники Генштабу подивитись, у яких умовах животіє їхнє військо. Нескорені спортсмени. Ну, а як? Другого вибору нет. Луганські паралімпійці, які втекли від окупації, в Україні живуть просто на стадіоні. На ньому і тренуються. На міні на КПП поблизу Новомихайлівки на Донеччині підірвався мікроавтобус із людьми. Троє загинули. Автобус наїхав на міну на окупованій території за кількасот метрів від нашого пункту пропуску Мар'їнка. Кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» відкрила прокуратура Донецької області. Усі пасажири – жителі окупованих бойовиками населених пунктів. Автобус рухався з Донецька в бік Мар'їнки. Біля КПП він виїхав на узбіччя, щоб обігнати чергу машин і вибухнув. Подробиці знає Олександр Загородний. Пункт пропуску Мар'їнка. Кілометрові черги, принишклі люди. Прикордонники проводжають нашу знімальну групу на край блокпоста. Далі їм їхати заборонено. Наша територія практично закінчується за нашим державним прапором. Практично ми ще спостерігаємо до пірамід. Остальну територію не контролюємо, якби сіра зона. На нейтральну смугу їдемо вже самі, без супроводу. Місце вибуху метрів за 600 від блокпоста. Це територія, на якій можуть з'явитися бойовики ДНР будь-якої миті. Але поки що тут лише Гаволове. Ця жахлива трагедія сталася ось тут, поблизу Мар'їнки. Вибух був настільки потужний, що важко навіть визначити марку цього автобуса. Поранених швидко вивезли у лікарню, а тіла загиблих і досі лежать тут, тому що це сіра зона. Фрагменти людських тіл лежать всюди, по них буквально їздять автомобілі. У повітрі ще стоїть запах вибухівки. Тіло лише однієї жінки забрали родичі з Донецька. Прикордонники зафіксували вибух о 7 годині 50 хвилин. Одразу ж викликали швидку допомогу. Вона забрала не двох, як казали раніше, а лише одного пораненого чоловіка до Курахового, який помер за півгодини у лікарні. Там неможливо було вижити, каже свідок трагедії. Цей чоловік з самого ранку стоїть у черзі до пункту пропуску і бачив усе на власні очі. Тільки стали, пройшло хвилин 10. Після того слухали хлопок. Я вихожу, смотрю. А там пиль, дим, тут все буквально. Що саме вибухнуло, прикордонники не знають. У цих місцях минулого року точилися запеклі бої. Це добре видно по електроопорах. Спостерігач на блокпосту теж бачив вибух і каже, автобус об'їжджав чергу автомобілів, заїхав на обочину і одразу ж вибухнув. Скажіть, будь ласка, це могла бути там протитанкова міна? Тут можуть бути міни протитанкові? Значить, протитанкові, я не готовий давати таку оцінку. Можливо, фугас. Свідки кажуть, що під час вибуху постраждали пасажири сусіднього автомобіля, але вони змогли самотужки дістатися до Донецька. Натомість тіло чоловіка й досі лежить на дорозі, і повз нього проїжджають сотні людей. Його треба забрати, але це сіра зона, нейтральна смуга, нічийна земля. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Хусенко. Спецкор 2+2. Поблизу Донецького аеропорту троє українських військових підірвались на розтяжці. Один загинув, двоє поранені. По околицях Литовища сьогодні знову стріляли вдень, хоча зазвичай бойовики активізуються вночі. Там працювала Наталя Нагорна, вона з нами на зв'язку і зараз розкаже про ситуацію. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз біля шахти Будівка? Що тобі відомо? Тобі слово. Руслане, дійсно, сьогодні не вдалося врятувати життя одного з хлопців. Багато територій у зоні АТО залишаються замінованими. І є небезпека у хлопців, навіть коли обстріли не надто щільні. Від того ж вибуху, від якого загинув хлопець, двоє солдатів ще отримали поранення. Одного сьогодні оперують, залишають на лікування поки що у Красноармійському шпиталі. Ще двох сьогоднішніх поранених вже відправили вертольотом до Дніпропетровська на лікування. Медики кажуть, що за їх життя вже можна не переживати.
На жаль, сьогодні є один загиблий і троє поранених. Двоє із них підірвались на фугасі, третій із них загинув. Вони отримали серйозні травми, але ж надана в нашому лікувальному закладі медична допомога спасла їм життя, і вони будуть жити. Ну, можливо, не стануть інвалідами, а може й продовжать навіть службу далі в Збройних силах України. Один з тих поранених, якого сьогодні також відправили на лікування до Дніпропетровська, отримав травму не від рук терористів. Під час перевірки багажника в бійця просто врізалася машина місцевого мешканця. Бійця затисло між двома машинами. Свідки аварії стверджують, що місцевий водій, він був у нетверезому стані. Його машину потім віднесло у бік. У бійця наразі переломи кінцівок. Також, що стосується ситуації на позиціях. Бійці говорять про те, що на передовій стало відносно тихіше. На деяких позиціях менше працюють снайпери, але ми чули активну роботу і кулемета, і розриви. Але через те, що ми знаходилися на відстані, зрозуміти, чи то була граната, чи навіть працював гранатомет, чи було щось більш тяжке, наразі було незрозуміло. Більше 5 кілометрів від нас, може більше. Ну це ДШК чи що це працює? Це так, це крупнокаліберний кулемет. Це ДШК або пулемет. Або ПК. А в день часто в кулемет працює? А в тому напрямку, так. Да. А це щось, це щось більше бахнуло? Це вже щось більше, так. Зараз йде на поніження. Інтенсивність обстрілів. І в основному, якщо працює, то стрілкове оружие. Ну, максимум підствольники і АГС. Все. За шахтою бутовкою сиділа жінка снайперу в багатоетажці. Не знаю, щось вона затихла останнє время. Два дня, оце щось. У нас не турбує вона два дня. Отже, Руслане, тільки з того, що нам вдалося сьогодні побачити, за попередню інформацію, троє поранених, один загиблий. Дякую, колего. Наша колега сьогодні працювала в районі шахти Бутівка, де не припиняються обстріли бойовиків. По коліна в багнюці, без пічок і наметів. Такого свавілля бійці 53-ї бригади не бачили на передовій. А тут у тилу. Скандал із військовими вкотре розворушив генеральський мурашник у Міністерстві оборони. Військові чини враз заметушилися, щоб хоч якось пояснити українцям армійський безлад. Але картинка свою справу зробила і підірвала інтернет. Тож самочинник Генштабу, ніби й не знаючи, що відбувається на широкому лані в полях, вирішив побачити на власні очі умови життя солдатів і так зване бойове злагодження підрозділів – напівголодних, обірваних і замерзлих. Чи побачив і поговорив із бійцями 53-ї бригади «Високий генерал»? Запитаємо в Лілії Родіної, вона працює на полігоні. Лілія, тобі слово. Вітаю, Руслане. Ми застрягли на Широколанівському полігоні. Вже 4,5 години спостерігаємо за навчаннями 62-ї бригади, адже, як з'ясувалося, саме на них прибув начальник генерального штабу Віктор Муженко. Виїхати звідси ми не можемо, бо скрізь багнюка, по коліна ми прив'язані до військового транспорту. Але знаємо, що в обід Віктор Муженко без преси таки зустрівся з бійцями 53-ї бригади, вислухав їхні скарги та перевірив умови проживання. Зазначив найголовніші вимоги вояків, через які вони зважились на марш протесту, виконуються. Зокрема, привезли намети, питну воду, дають гарячу їжу та сух пайок, бійці помилися у лазні. Крім того, тим, хто давно не був у відпустці, через бюрократію з документами підписали такі відпустки. Залишається низка невирішених питань. Одне з найважливіших – безпідставна затримка у наданні статусу учасників АТО. Нагадаю, бійці 53-ї бригади пройшли гарячі точки, мають загиблих та поранених, збій логістики, через який 3-й батальйон потрапив у скрутне становище, зазначив Віктор Муженко, відбувся через командирів бригади. Але хто і як буде притягнутий до відповідальності, стане відомо наприкінці тижня, коли закінчиться перевірка. Наразі в мене поки що все. Ми зараз нібито їдемо до 53-ї бригади і будемо з нею зустрічатися. Лілія Родіна з полігона «Широкий лан». Його сьогодні інспектував керівник Генштабу пан Муженко. Рік у полоні сепаратистів перебуває Олександр Морозов із Сумщини. Чоловіка тримають у підвалі Донецького СБУ. Попри мінські домовленості та неодноразові спроби поміняти всіх на всіх, Олександра та ще 25 побратимів, бранців разом із ним повернути додому поки що не вдалося. І коли з'явиться світло в кінці тунелю, ніхто не знає. Натомість рідні переживають, щоб держава від таких, як він, не відмовилась і не забула. Сумська область.
продрами. Дві тижні пробув здесь, і місцевий житель його прятав здесь. Ці 14 секунд відео вона переглядає з десяток разів щодня, бо на відео її син Сашко, який потрапив у полон рік тому. Кричала. Всі мене спокоювали, дуже кричала. Згодом жінка дізналась, як кілька машин з бійцями відправили на поселення в район Донецького аеропорту, як її син потрапив в оточення і лишився один, як переховувався та як його врятував місцевий житель. Він зустрів дідуся, який його переховував, дав йому переодягнутися, заховали вони автомат його, бронежилет. Він дві неділі переховувався, дзвонив своєму начальству, просив допомогти йому вернутися в часть. Жінка написала заяви в СБУ Сум, Києва, звернення до військової частини, до президента, Європейського суду. Разом з іншими матерями полонених ходили під стіни Верховної Ради та адміністрації президента. Однак повернути сина поки що не вдалося. Мій син Морозов Олександр в полоні рік. 4 лютого був рік. Він знаходиться в Донецьку, ізбушка, зараз вона називається. Це Донецьке СБУ бивше. Там знаходяться хлопці з Іловайського котла, Дебальцево. Їх там 25 чоловік, іменно ці шостий рік. Так званий список 25 тій стороні передали вже більше місяця тому, запевняє Ірина Геращенко. Там прізвища тих, чиє місце перебування українським переговорникам відоме достеменно. Утім, бойовики постійно міняють умови обміну. Зокрема, востаннє погодилися звільнити 17 зі списку в обмін на 63 своїх. Паралельно, каже Геращенко, намагаються тиснути на переговорників через родичів-заручників. Мама розповідала про те, що був контакт з тієї сторони, від когось до родини Тараса, що якщо українська сторона до 28 числа не звільнить хлопців, то бойовики пообіцяли зробити проти них кримінальне провадження і судити там їх. Україна готова до компромісу, тільки щоб витягти наших хлопців, але це має бути компроміс, а не шантаж. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2 плюс 2. Два місяці ще сидітимуть російські спецпризначенці Євген Єрофєєв та Олександр Олександров у СІЗО. Голосіївський суд Києва подовжив до 9 квітня тримання під вартою. Тим часом їхні адвокати і далі гнуть свою лінію затягування і заплутування процесу. Принесли муляж черепа і намагались довести, що куля, якою росіяни вбили українського бійця, не збігається з отвором. Що зафіксували експерти? Для пояснення цього факту судмедексперта з Харкова викликали на наступне засідання. Прокурори не сперечались, але заявили, що російським диверсантам інкримінують тероризм та військову агресію проти України, а не тільки вбивство сержанта 92-ї бригади Вадима Пугачова. Окрім того, загиблий зазнав 6 кульових поранень і одна розбіжність нічого не змінює. За даними судово-медичної експертизи, отвір в черепі має діаметр 0,5 на 0,5. Якщо ми спробуємо кулю 9-го калібру від Вінтереза або ВСС-вал притулити до цього отвору, оп, бачите? Цей цирковий номер від захисту, він виглядав досить ефектно. Проте ми не інкримінуємо ні Олександрова, ні Єрофєєва вбивство Пугачова. Ми інкримінуємо терористичний акт. Тим більше ми стверджуємо, що в цьому терористичному акті приймали участь більше осіб, ніж ті, які сидять на лаві підсудних. 17 людей загинули, 60 зазнали поранень. Сьогодні виповнюється річниця обстрілу Краматорська. Рік тому о 13:30 на місто впали смерчі. Ракети завдовжки з бетонний стовп прилетіли з боку окупованої Горлівки. Ворожі ракети накрили територію штабу АТО та прилеглі будинки. Загинули як військові, так і мирні люди. Це кадри обстрілу терористами в лютому 15-го року вже давно тилового Краматорська. Зал зі смерча забрав 17 життів. Попали. Те саме місце сьогодні, дитячий майданчик «Мирне життя», наче й не було ніякого обстрілу. У цьому маленькому рухливому хлопчику на перший погляд нічого і не вказує, що він пережив справжнє жахіття і втратив маму. Той рік йому було лише 3. Коли ми з мамою йшли вулицю, аж раптом зненацька з неба на землю почали падати і розриватися ракети. Жінка врятувала малюка, прикривши його своїм тілом. Я взагалі не хочу вспоминати це. Клим торік зазнав серйозних поранень, рік пролежав по лікарнях. Ліва рука в хлопчика майже не гнеться. Одна нога коротша на 2 сантиметри. Воно було от тут, на небі, таке відчуття, що літить самоліт. Ми думали, що самоліт літить.
А потім воно було, ну, пасмурно, непонятно, нічого навіть видно не було. Цих двох хлопців обстріл також застав на прогулянці. Друзі мерщі побігли додому, навіть одразу не помітили, що обох наздогнали осколки касетної ракети. Потім прихожу додому, знімаю куртку, а там як такий, ну, як дірка. Ну, я спочатку подумав, що може там осколок застряв, ну, пішов промив рану в ванні. Прихожу в кімнату, а там у Влада вся нога в крові. Хлопці поволі оговтуються, як кажуть, відчайдушно намагаються забути той день. Але зізнаються, у пам'яті все залишилось. Здригаються від кожного гуркоту. Пугаюсь сильно достатньо. Буває, прячусь теж там і в забігаю в тамбур, ну буває. Часто от буває таке. У мене після того от іноді гром буває, ну страшно думаю, що постійно або обстріл, або що таке. Рік тому президент України зі сльозами на очах розповідав саме про Клима. Його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Батько Клима розповідає, що держава виплатила одноразову грошову допомогу, яка вся пішла на операцію. Реабілітацію вже здійснювали коштом волонтерів. За ті средства, які допомагали люди, які виділяли волонтери зі своїх фондів, особої допомоги від государства в дальнейшем ніякої не було. Натомість перша леді Марина Порошенко стверджує, що батькові було запропоновано допомогу, але Олександр відповіді не дав. Батькові Кліму була запропонована лікування і реабілітація в Словенії, але, на жаль, ми відповіді не дочекалися від нього. Пані Марина каже, що до Словенії відправили іншу дівчинку. А от мама владика, пані Тетяна, вважає, що її дитина, як і решта потерпілих, державі просто не потрібні. Вони не мають жодного статусу, а отже будь-яких пільг та допомоги від держави. Тому пані Тетяна вирішила звернутися до президента. От хто наші діти? Діти АТО чи діти війни? Чому до сих пор їм ніякого нету статусу? Все-таки это ж останется дітям на всю жизнь. Эти шрамы, это психологическая травма. Ми вирішили направити запит до адміністрації президента України, щоб там пояснили, чи матимуть діти, що постраждали внаслідок бойових дій на сході України, спеціальний статус. Відповіді наразі немає. Євген Назаренко, Павло Бондаренко, Віталій Овсянніков, спецкор 2+2. По троє в маленьких кімнатках прямо на стадіоні. Так живуть луганські спортсмени-паралімпійці в Кремінній на Луганщині. З окупованого обласного центру інваліди змогли вибратись самотужки. Але, як з'ясувалося, зірок спорту і переможців олімпіад в Україні ніхто надто і не чекав. Без коштів, тренувальної бази, елементарних умов для життя вони ще якось примудряються готуватися до майбутніх звитяг. І вкотре підняти над Олімпійським стадіоном синьо-жовтий прапор. Про силу духу тих, хто не зламався. У матеріалі Алли Хосянівської. Микола Жабняк – гордість тренера команди Луганщини з легкої атлетики серед спортсменів з обмеженими можливостями. От, пішов, от це місце, опять пішов, і все, воно буде попадати туди. Багаторазовий призер України, Європи, срібний призер Паралімпійських ігор. За Миколу відразу кілька світових рекордів. У 2013 році я поїхав на чемпіонат міра, встановив новий рекорд міра, тоді метнув 55-71. За чималі заслуги тоді в Луганську, де жила і тренувалася їхня команда, він отримав двокімнатну квартиру. Проте на початку війни з рідного міста довелося тікати. Те, що пережив, каже, словами не описати. Його дружина народжувала під час обстрілів у вже окупованому місті. Положили в роддом, в це время стали стріляти. Куди я тільки не ходив, потім повертався вже... Було все взорвано, подорвано. Дружину з новонародженою донькою ледве вдалося забрати. Після чергових змагань у рідний Луганськ не повернулась інша частина команди. Я зустрічаю ребят, і нам нікуди їхати. Ну, во-первых, нам розбомбили, там Луганськ розбомбили легкоатлетический манеж, де ми тренувалися. Значить, во-вторых, у мене многі на палках, на костылях. Ми не можемо спуститися в підвал, коли бабьошки. Рима Федорівна збірну луганської команди тренує вже 20 років. Колись чемпіонка Радянського Союзу, жінка опинилась у візочку і почала займатися зі спортсменами з інвалідністю. Коли всі вони в один момент опинилися на вулиці, тренер понад усе просила зберегти команду. Притулок вони знайшли в Кремінній на Луганщині. Ось це літня тренувальна база луганської команди. І вже майже 2 роки вони вимушені фактично жити на стадіоні. Хлопці кажуть, на зиму їм утеплили будиночки, але все одно умови тут не найкращі для людей з особливими потребами.
Винаймати або ж придбати житло можливості не мають. Тренер каже, більшість її підопічних – сироти. Хлопці туляться по троє в невеличких кімнатах. Кімната маленька, тяжело втроєм. Нікуди речі все вложити. Ну, тісно. Ну, а як? Другого вибору немає. Коли залишали окупований Луганськ, бойовики на блокпості відібрали в них спеціалізований транспорт. Лише на днях їм вдалося вибороти хоча б якийсь автобус. До цього в спортзал добралися хто як міг. Пішов туди на нього. Поняв? Тимофій – бронзовий призер чемпіонату Європи у штовханні ядра. Каже, чимало атлетів під час війни залишили український спорт і переїхали на територію Росії. Вони ж про таке навіть не думали. Нікому нічого не говорили, я такого слышав. Просто переїхали на територію Росії і прямим приказом їм були оформлені гражданства. І вони залишилися на території Росії, як їхні спортсмени. Зараз команда готується до майбутніх змагань. П'ятеро спортсменів мають шанс потрапити до збірної України на цьогорічні Паралімпійські ігри. Алхосінівська, Сергій Щекочихін, Юрій Клименко з Луганщини, спецкор 2+2. Перші результати протесту демобілізованих бійців та родичів загиблих в АТО в Кіровограді. Від виконання обов'язків відсторонили керівницю обласного управління Держгеокадастру та її першого заступника. Щоправда, очільниця відомства Марія Соловйова пішла на лікарняний. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактами зловживань у відомстві, а до міста їде урядова комісія для розслідування обвинувачень чиновників у махінаціях із землею для атошників. Напередодні в Кіровограді бійці АТО та родичі загиблих кілька годин блокували центр міста, а потім розгорнули наметове містечко, оголосивши безстрокову акцію протесту. Люди вийшли на протест через те, що кілька місяців не можуть отримати належну їм законом землю. Після обіцянок перевірити роботу обласного Держгеокадастру, атошники чекають і виділення їм землі. Надійшли заяви про зловживання з боку посадових осіб Кіровоградського відділу Геокадастру Кіровоградської області. Дані заяви зареєстровані в установленому порядку. Ну, а ми настроєні стояти тут до тих пір, допоки не вирішаться всі питання, які ставляться перед адміністрацією, які ставляться перед державою, які держава обіцяла нам зробити. Міжнародний валютний фонд може припинити допомагати Україні. У фонді не задоволені перебігом реформ, йдеться в заяві директора-розпорядника Крістіан Лагард. Київ докладає замало зусиль, щоб здолати корупцію, вважає глава МВФ, та надто повільно вдосконалює систему державного управління. Такими темпами, впевнена пані Лагард, Київ ризикує провалити план реформування, за відсутності якого будь-яка фінансова допомога ззовні буде марною. Нагадаю, рік тому МВФ погодився надати Україні кредит у 17,5 мільярдів доларів на 4 роки. Перші два транші Київ вже отримав. Реформи і боротьба з корупцією в Україні можливі лише за цілковитої політичної відповідальності представників усіх гілок влади за країну. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закличе парламент підтримати принципи, що проголосив уряд. Йдеться про спільне бажання боротися із корупцією і нетерпимість до політичного втручання закулісної політики в країні. Це стосується всіх органів державної влади, тож для впровадження реформ Кабінету міністрів необхідна повна підтримка і Верховної Ради, і президента. Політичні ігрища, які проходять останнім часом, надто дорого можуть коштувати для країни. Мова йде не про персоналі, мова йде про цінності і майбутнє держави. Теракт. Беркутівцям, убивцям, майданівцям висунули звинувачення у вчиненні терористичного акту. Спецпризначенці підозрюють у вбивстві 48 активістів Євромайдану 20 лютого 2014 року. Обвинувальний акт ГПУ сьогодні передала до суду. Імен обвинувачених у ГПУ не називають, але відомо, що з минулого року під арештом за підозрою в розстрілі активістів Євромайдану перебувають Олександр Маринченко, Сергій Тамтура і Олег Янишевський. Справу ще двох екс-беркутівців Павла Аброськіна і Сергія Зінченка вже слухають у Святошинському суді Києва. У розшуку нині перебувають 20 колишніх співробітників Беркуту, яких підозрюють у розстрілах протестувальників у лютому 2014-го. Виключно це робилося для того, щоб залякати людей застосуванням вогнепальної зброї, настанням смертей, вогнепальних поранень. І тому слідством інкриміновано цим особам вчинення саме терористичного акту в цей день.
На Дніпропетровщині просто під час оголошення вироку вбивця втік із зали суду. Це сталося серед білого дня в місті Марганець. 50-річного Сергія Чернишова судили за завдання тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Щойно суддя оголосив вирок 10 років позбавлення волі та наказав узяти його під варту, підсудний вибіг із зали засідань. На дворі його чекав син в авто. Один із перехожих намагався зупинити машину з утікачем, але дістав кулю в ногу. Син засудженого вистрілив із травматичної зброї, а згодом іще двічі в бік поліцейських. Автомобіль «Чері» сірого кольору правоохоронці переслідували та намагались зупинити. Але марно. Тепер поліція з'ясовує, чому підсудний не був під охороною. Під час суду на ньому навіть не було кайданок. В полицию не поступала заявка для того, чтобы мы конвоировали данного подозреваемого. Но на сегодняшний момент по факту побега открыто уголовное производство. Естественно, мы опасаемся, что они вооружены и опасны, поскольку это тяжкая статья. Українська Антарктида – унікальні прапори, які пройшли довгі експедиції, прилади для дослідів, продукти харчування для екстремальних умов – усе, що розповідає про життя полярників. У столичному музеї історії України відкрилася виставка, присвячена 20-й річниці від дня заснування Української антарктичної станції «Академік Вернадський». Рівно 20 років тому британці передали станцію нашій державі. Стільки ж само вітчизняних експедицій вже встигли попрацювати в Антарктиці. Євгенія Цвітанська про проблеми та здобутки українських полярників. Це прапор з судна «Горизонт». Те судно, одне з двох, яке возило українських полярників в Антарктиду. Фільми, які британці дивилися на станції, костюм українського полярника. А ще паяльна лампа 50-х років, кішки, альпіністський гак та символічний фунт стерлінга, за який рівно 20 років тому британці передали українцям антарктичну станцію. Святкують полярники, святкуємо і ми. Світлана – метеоролог та одна із чотирьох жінок, що далекого 97-го побували на станції. То була єдина жіноча експедиція – 13 місяців у Антарктиді. Усі дослідження ретельно записувала. Мій такий записничок, який я використовувала під час сходження на гору Пік Скота. Жінка – науковець, альпіністка, медичну перевірку пройшла без проблем. Скільки я знаю, переді мною чи 6 чи 7 чоловіків просто не пройшли медогляд. Геннадій Петрович – керівник найпершої експедиції. Саме він піднімав ось цей український прапор над станцією. Ну, це саме той прапор, може ви бачили знімки, де там є наша команда піднімає прапор. Каже, щоб станція стала українською, довелося важко працювати. 2 роки узгоджували пункти меморандуму. Торік у березні полярники вирушили вже у ювілейну 20-ту експедицію. Щоправда, вона мало не провалилася, зізнається директор Національного антарктичного наукового центру. Усі витрати прорахували заздалегідь, але у валюті. Коли ми розробили програму, це було в 10-му році, там був заложений курс 5, а зараз 25. В рамках цих грошей нічого не можна зробити, тому що у нас 80% затрат за рубежом. А це переліт, доставка групи з суднами тощо. Нині Україна вже має борг щодо деяких послуг. Поки в Міносвіти місяцями узгоджують папери, курс росте. Організації погрожують судами. До того ж, Україну за борги можуть вилучити з поважних міжнародних комітетів. Програма потребує більше грошей, ніж нам дати. Когда мы там смотрим, что уже, кого-то уволили, кого-то перевели на полставки, да? Но в первую очередь надо обеспечить экспедицию. Наука затягнула пояс, але поки що виживає. Найбільш науковці хочуть, щоб їхні дослідження стали доступними для всього світу. Кожного року відправляється туди експедиція, яка коштує приблизно там, 1 мільйон доларів. Люди там працюють, вони отримують дані, метеорологічні дані, клімат, але сервісу, де ці дані збираються, і до них можна отримати доступ. Цього нема. Каже, має бути єдиний центр антарктичних даних, яким може скористатися будь-яка країна та вчений. Тоді здобутки не будуть марними. Це в будь-якій країні існує. Це треба якнайшвидше робити, для того, щоб не втратити те, що залишилося. Крім того, полярники досліджують родовище газу, нафти та мінералів, які видобувати в Антарктиді заборонено. Та раптом, теоретично, всередині століття мораторій знімуть, Україна одна з перших може мати доступ до копалин. Завдяки своєму високому науковому статусу, який нині зберігає. Євгенія Цвітанська, Володимир Сетюк. Спецкор 2+2.
Земна краса, британський астронавт Тім Пік зняв вражаюче відео стихії на Землі. До кадру потрапили численні спалахи блискавок під час штормів над Європою та Африкою, а також неймовірної краси вогники у великих містах. Свою місію на Міжнародній космічній станції Тім Пік розпочав минулого грудня. Вона триватиме півроку. Тім Пік став першим британцем, що вийшов у відкритий космос. Дякую, що були з нами. Побачимося вже о 23:30. Разом підіб'ємо підсумки. Щасти!